Доброго дня! Вас вітає маркет вимірювальних приладів 7 Вольт. І сьогодні ми проведемо невеличке тестування кількох моделей оксиметрів, найбільш популярних в нашому маркеті. Ми одночасно спробуємо виміряти цими оксиметрами концентрацію розчиненого кисню у одній і тій самій водоймі. І побачимо, наскільки їх результати корелюються між собою. Представимо вам моделі оксиметрів, які беруть участь у сьогоднішньому тестуванні. AZ8403 від тайванського виробника AZ Instruments – доволі популярна модель на нашому ринку. AZ86021 від того самого виробника. Фактично, це покращена версія оксиметрів AZ8403 та AZ8402, також дуже популярна в Україні. Тайванський оксиметр Lutron PDO 520 в Україні, можливо, не настільки відомий, але ця модель дуже популярна в Азії. І тайванський оксиметр Ezodo PDO 408, професійний оксиметр, також дуже вдала модель. В якості еталонного приладу у нас буде виступати італійський оксиметр XS Oxy 7 полярографічного типу, який насправді є одним із найточніших оксиметрів, що представлені в нашому маркеті. Попередньо ми зібрали оксиметри, приєднали електроди, наповнили мембрани електролітом, вставили батарейки. Нагадаю, всі оксиметри, які представлені у цьому відео, працюють за полярографічним принципом роботи. Тобто вони повинні бути відкалібровані на відкритому повітрі, після чого електроди занурюються у воду і, відповідно, відбувається процес вимірювання концентрації розчиненого кисню у воді. Давайте вімкнемо прилади по черзі. Ezodo вже вімкнуто і XS також вже вімкнуто. Можливо, вам буде погано видно екран XS, оскільки я буду коментувати. Оскільки таке враження, не співпадають частоти і погано його видно в камері. Я буду вам коментувати значення, які будуть показані на екрані оксиметра XS. Перед тим, як вимірювати концентрацію розчиненого кисню у воді, нам необхідно відкалібрувати прилади. Що ми, значить, зробили? Всі електроди ми поклали поруч, в тіні. Справа в тому, що висока температура, яка зараз, сонце світить, може повпливати на точність калібрування і точність вимірювання. Тобто бажано слідкувати за тим, щоб сенсор датчика не перегрівався під час калібровки, бо у вас можуть виникнути потім проблеми. Ось так в тіні ми їх склали, а самі оксиметри склали ось тут. Давайте їх відкалібруємо по черзі. Почнемо з Lutron. Пішов відлік, через 30 секунд прилад відкалібрується. Ezodo PDO 408 калібрується. XS, хоча і тримається на значенні близькому до 100%, все рівно перекалібруємо. AZ86021. Калібрували. І AZ8403 також перекалібруємо. Добре, прилади відкалібровані. Можемо починати вимірювання. Тепер візьмемо всі датчики в руку. Ось у нас така імпровізована касета. І зануримо їх у воду. І будемо дивитися, що показують наші оксиметри. Ледь не забув. Lutron не може міряти в відсотках розчиненого кисню. Він міряє в міліграмах на літр. Перемикаємо одиниці. І відповідно для того, щоб всі були в рівних умовах, всі оксиметри переводимо в режим міліграм на літр.
Еталонний показує, поки що падає, нічого не показує. Не знаю, чи вам видно, 7,7 мг на літр. Езоду, як ви бачите, 8. Лютрон 7,5, 8. Ви можете помітити, що всі оксиметри практично показують, значить, однакове значення. Плюс-мінус там пів міліграма на літр, можливо, менше. 7,8, 7,6. Езодо трошки нас показує більше значення, але почекаємо. Процес вимірювання розчиненого кисню займає певний час. І, як ми можемо бачити, навіть по показанням нашого еталонного оксиметру, дані плавають десь приблизно в межах пів міліграма на літр, 0,5. Тобто XS Oxy 7 то опускався до 7,5, то піднімався до 8,3. Ось Езодо спочатку завищував, зараз вже в нього дані більш-менш корелюються з Oxy 7 в межах похибки менше, ніж 1 міліграм на літр. Лютрон, як не дивно, показує фактично на рівні з XS. І АЗ також. Найближчим по результатам до нашого еталонного оксиметру є поки що лютрон та АЗ-86021. АЗ-84.03 також трошки завищує. І також присутній певний дрейф в межах 0,5 міліграма на літр. Що ж, пройшов певний час, ми маємо тенденцію постійної зміни показань приладів в коридорі від 8 до 9 мг на літр. Це стосується навіть нашого еталонного приладу Oxy 7, тобто спочатку його значення спускається до 8 мг на літр, потім росте до 9. І ось так циклічно постійно відбувається. Я думаю, це пов'язано із тим, що у нас працює аератор, працює фільтрувальна система в ставку, і відповідно шари води перемішуються, і відповідно і значення приладу також змінюється. Зараз у нас 9,2 знову, ПДО 408,9,3 показує, лютрон 9, 86,021 ось пішло вгору також 9, 84,03 також 9. Ось так. Відповідно, всі прилади повторюють тенденцію нашого еталонного, і так само дрейфують в діапазоні від 8 до 9 мг на літр, трошки більше, трошки менше, там, в залежності від конкретного оксиметру. До речі, зараз уже 8,6 мг на літр, Езодо показує 8,8, 8,5 лютрон, 9,1 АЗ-86021. Ну, от Оксі знову показує, що він росте, 8,7, відповідно, ці почали рости. І так само АЗ-84.03. Це я веду до того, що вони, в принципі, міряють однаково. Тобто у них різна циклічність, вони не співпадають по тому, коли один росте, а інший може ще тільки і падати. Що ж, для того, щоб трошки стабілізувати нашу систему і от спробувати уникнути ось цього дрейфу, давайте вимкнемо аерацію та фільтрацію, трошки почекаємо і подивимося на наші результати. Що ж, давайте поспостерігаємо за роботою приладів. Якщо вам не видно, Oxy 7 зараз показує 10, трошки більше 10, 10,3 росте, потім буде падати. 10,3 показує Езодо, 9,9 лютрон, 9,6 АЗ-86021, аналогічно 9,6 і падає АЗ-84.03. Тобто, незважаючи на те, що ми відімкнули систему фільтрації, систему аерації, дрейф у нас все рівно присутній. Прилади циклічно змінюють свої показання в певному діапазоні приблизно з 9 до 10 мг на літр розчиненого кисню. Тепер цікава ситуація. Тайванські оксиметри практично вирівнялись, там 10-11, Oxy 7 навпаки падає 9 мг на літр. Відповідно, ми можемо зробити декілька висновків. Висновок перший. Виміряти конкретне значення розчиненого кисню у водоймі,
задача доволі складна. Різні шари перемішуються, в різних шарів води різна температура, датчик почергово омивається водою з різною концентрацією розчиненого кисню, відповідно, що і відображається на екрані приладу. Він спочатку росте, потім падає, але все рівно тримається в певних межах. Висновок другий. Серед оксиметрів виділити переможця неможливо. Що АЗ-8403, що АЗ-86021, що Лютрон ПДО-520 і Езодо ПДО-408, вони всі приблизно міряють однаково. Часом деякі з цих моделей співпадали по своїм показанням з нашим еталонним оксиметром Oxy-7. Часом вони показували трошки менше чи трошки більше, але в середньому вони всі показують однаково. Ось зверніть зараз увагу, практично у всіх щойно була цифра 11 мг на літр. Ну, причому Oxy-7 також показує 11,7 і трошки падає. Виділити переможця серед цих оксиметрів неможливо. У них не такий швидкий відгук, як у Oxy-7. Вони повільніші, оскільки, як вже було сказано, оксиметри, які брали участь у цьому тестуванні, мають приблизно однакові показники точності та швидкості відгуку. При виборі, при купівлі оксиметру, ви повинні звертати увагу на певні деталі і нюанси, які відразу не є очевидними. Нюансів насправді багато. Для прикладу, візьмемо АЗ-8403. Дістанемо його електрод. Зараз спробуємо дістати. Ось його електрод. І візьмемо електрод його старшого брата, чи молодшого брата, краще сказати. АЗ-86021. Ось два електроди. Тепер зверніть увагу. У вас час від часу буде виникати потреба доливати електроліт і міняти мембрану. Так ось, для зміни ось цієї мембрани, просто не хочу зараз розкручувати, там потрібно використати певні такі навички. Тобто, з першого разу ви її, скоріше за все, не заміните. Одну так точно спортите. В той час, як у моделі 86021, для заміни мембрани просто відкрутили, злили електроліт, залили новий, поміняли мембрану і перекрутили. Тобто експлуатація оксиметра АЗ-86021 набагато простіша. Другий нюанс – ось такий електрод. Він коштує майже вдвічі дорожче, ніж ось такий електрод. Тобто, коли ви придбаєте АЗ-8403, хоча ця модель дешевша наразі за 86021, ви будете більше коштів витрачати на витратні матеріали. Те ж саме стосується корпусу. Як ви розумієте, тут він не водозахищений. І, відповідно, при падінні води, що може статися, все-таки всі працюють біля води, цей прилад буде виведений з ладу. Тим не менше, нова версія, вона є водозахищеною. Ось такі нюанси. Ну і там є ще приємні бонуси. Тобто тут ще можна приєднати pH-датчик, докупити кондуктометричну комірку. Тобто фактично зробити повнофункціональний аналізатор якості води з цього приладу. Йдемо далі. Оксиметр Lutron PDO-520. Насправді дуже непоганий оксиметр. Зараз дістанемо його електрод. Ось, зверніть увагу, дуже якісний електрод, так само змінюється мембрана дуже просто, але не міряє в відсотках, хоча, як правило, більшість людей міряють саме в міліграмах на літр, і, звісно, маленький екранчик, немає таких різних функцій, але також є нюанс. Справа в тому, що виробник в комплекті дає електроліт в формі гелю. Ось ви можете помітити, коли, як він переливається. І заливати такий гель в мембрану приладу дуже незручно. Відповідно, вам, скоріше за все рівно доведеться докуповувати рідкий електроліт. ПДО-408 – прилад, який має дві точки калібрування, до речі.
Тобто його додатково можна відкалібрувати по нулю. Ось ці оксиметри неможливо відкалібрувати по нулю, тільки по 100% кисню на повітрі. Всі професійні оксиметри калібруються за двома точками, в тому числі XS. Відповідно, часто такий прилад купують для лабораторій, для дослідження харчових продуктів тощо. Тим не менше, прилад доволі складний, його потрібно освоїти, з ним потрібно вміти працювати. Певний час займає поляризація електроду, вона тут найдовша. Тобто після того, як ви залили електроліт і ввімкнули прилад, чекати треба так доволі довго, хвилин 15. Прилад можна використовувати для такого постійного моніторингу, у нього є вхід для блоку живлення. По оксиметру Oxy-7 ми спробуємо зняти окреме відео, де більш наглядно зможемо вам показати різницю між дорогими оксиметрами, оксиметрами високого класу і більш доступними моделями. Ну, коротко, це стосується не так точності, як швидкості відгуку. Тобто відгук у XS Oxy-7, шкода, що, можливо, це не було видно на відео, набагато кращий, відгук швидший, ніж у таких більш доступних моделях. Також хочемо зазначити, що при виборі оксиметра важливо звертати увагу на те, де саме ви будете брати витратні матеріали. Як не дивно, багато продавців в Україні продають оксиметри, але не продають електроліти, мембрани та запасні електроди до них. Якщо у вас виникла потреба придбати оксиметр для вимірювання концентрації розчиненого кисню у воді, радимо вам звертатися саме до маркету вимірювальних приладів 7 вольт. І ось чому. У нас більш ніж десятилітній досвід по цій тематиці. Наявна велика кількість приладів в асортименті, починаючи від бюджетних моделей і закінчуючи професійними. Штат кваліфікованих співробітників та свій власний сервіс-центр, де ми обслуговуємо ці прилади. Ми з радістю проконсультуємо вас і спробуємо допомогти вирішити вашу проблему. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на наш канал. До побачення!